придумують цвітучу країну в самому серці Європи. Таких людей, як ви, більше не існує, такої нації, як ми, більше немає. Ми справжні, щирі, мотивовані, класні люди. Вам за це величезна подяка. Дякую, що долучаєтесь, дякую, що донатите, дякую, що підтримуєте Збройні Сили України, українську армію. Все буде добре, все буде Україна. Дякую вам!